Дарина Карпенко навчається в 9 класі. Програмуванням почала займатися 3 роки тому. За цей час має здобутки на обласному рівні, на всеукраїнському – перша перемога. Розповідає про завдання, які були на Олімпіаді. Давали 5 задач, на які давали 5 годин. Є якесь там місто, задані міста, дороги між ними, довжини тих доріг, і треба там знайти, написати програму, яка знаходить мінімальний шлях там від міста А до міста Б. Заняття проводяться 2 на тиждень, по 2 години, розповідає Дарина. Додає, програмування розвиває мислення. Мені якось з самого початку подобалась більше математика, ніж література чи мистецтво. Тому і пішла в цьому напрямку. Програмування, як і математика, розвиває логічне мислення. Андрій Попе керує школою програмування, де навчається Дарина. Заняття, говорить, проводить онлайн з дітьми з усієї України. Свою ученицю характеризує так. Коли вона прийшла до нас десь в кінці 6 класу чи в середині 6 класу, так, я отак для себе охарактеризував цю дитину як робота. Отак. От їй даєш задачі, вона чух-чух їх відстріляла, каже, я вже зробила. Це такі йолки-палки. Даєш ще, вона чух-чух зробила. Так? Тобто, скажімо, спокійна така методична дівчина, яка чітко йде до своєї мети, знає, що вона хоче і вкладає сили в свій розвиток. Додає, програмування в Україні – перспективна галузь. Програмування – це така сфера, що швидко розвивається, тому в Україні немає проблем з працевлаштуванням програмістів, якщо ти толковий програміст. Андрій Попек говорить, відбіркові збори на Європейську олімпіаду відбуватимуться в квітні в Полтавській області. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.